7 нових випадків інфікування коронавірусом виявили на Черкащині за минулу добу. Відтак, із початку епідемії їх уже 331. Це дані на ранок від Центру громадського здоров'я. Водночас побороли COVID-19 уже 186 черкащан. Додам, на сьогодні лише в Черкаській міській інфекційній лікарні перебувають 8 пацієнтів із коронавірусом. Важких хворих наразі троє. Двоє на кисневих концентраторах, один під'єднаний до апарату штучної вентиляції легень. Завчора 7 пацієнтів виписали з лікарні, ще 5 на черзі. У Черкаській обласній державній адміністрації нагадують, у разі виникнення будь-яких симптомів захворювання, підвищеної температури чи кашлю, слід негайно звертатися до сімейного лікаря.